Резонансна справа про загибель двох хлопців-скутеристів знайшла своє продовження на черговому судовому засіданні. Продовжили досліджувати докази. Цього разу обговорювали документ про затримання, клопотання про обрання запобіжного заходу, ухвалу судді слідчого про тримання Назарія Гнатюка під вартою, доручення на проведення слідчих дій, а також супровідний лист та додатки до нього. А це рапорт про ДТП, призначення Назарія Гнатюка на посаду слідчого та його звільнення, службова характеристика, накладення дисциплінарного стягнення, висновок службового розслідування за фактом скоєння ДТП, копія протоколу щодо виявлення Гнатюка факту сп'яніння, тобто усього 18 додатків, хоча у протоколі чомусь вказано 19. Має бути 18? Так. А чому написано 19? Також розглядали підтвердження про скерування усім сторонам провадження фотографій з місця ДТП, диск з фотографіями. Чи маєте ви відомості про те, де Гнатюк перебував до моменту затримання протягом 8 годин? Ні, матеріали кримінального провадження. Хто може відповісти на це питання? Ну, мені відомо по матеріалах провадження, що його він поминав освітлення. 8 годин. Чи 8 годин? Документи про освітлення, які від нього відбирали кров, вже, в принципі, надані в розпорядження суду, були досліджені судовими засідами. Адвокати обвинуваченого знову зайшли у кримінальному провадженні ряд порушень та мали щодо цього низку зауважень. Зокрема, як з'ясувалося, до затримання невідомо, де перебував Гнатюк. Також допит свідків здійснювали особи, що не були включені до слідчо-оперативної групи. До судового розгляду вказаного кримінального провадження встановлено, що технічні версії інформації, на якому зафіксовано процесуальні дії фотографування місця ДТП, не долучені до матеріалів кримінального провадження. З огляду на викидання з метою дослідження загаданого об'єкту у судовому засіданні, прошу надати стороні обвинувачення оригінал технічного носія інформації, на якому зафіксовано фотографії місця ДТП, які проводились 29.08.2018 старшим інспектором криміналістом Мартиником в ході проведення огляду місця події. А тут, на думку адвокатів, теж порушення. Згідно законодавства, прокурор не має права збирати докази, коли вже триває судовий процес. Адвокати ж мають на це право. На думку адвокатів обвинуваченого, потрібно зараз досліджувати лише те, що зібрано в досудовому слідстві. Цього ми закінчили, тобто ми встановили порушення, яке було допущено під час проведення процесуальної дії. Що робить прокурор? Він забуває про частину першу статті 113 КПК України, яка говорить, що процесуальні строки – це ті проводнички, які встановлені законом слідчим суддею прокурором, в межах яких проводити процесуальні дії та приймати процесуальні рішення. Незважаючи на те, що обвинувальний акт направлений вже до суду і проходить судовий розгляд, прокурор в подальшому починає збирати докази. Він направляє листи в порядку, я так розумію, статті 90 і отримує якісь відповіді, якісь підтвердження, якісь диски. Я вважаю, що це є порушення вимог закону, і прокурор не має права в подальшому це робити. Я навіть не ставлю питання про недопустимість того, що надає прокурор, а ставлю питання просто про те, що це не можна долучати, тому що законодавець цього не передбачив. Одним словом, при дослідженні протоколу огляду місця події мова йшла про первинний носій інформації, який наразі відсутній. Окрім того, цей доказ здобутий за межами КПК, тому вищезгаданий диск з фотографіями суд повернув назад.